Його напір та його рішучість, його постать надихає людей по всьому світу. І це величезна честь, що він погодився взяти участь у цій події цього вечора. Будь ласка, запрошую вельмишановного президента України Володимира Зеленського до слова. Дуже дякую. Шановна пані ректоре Австралійського національного університету, шановні викладачі, шановне студентство, присутні. Я знаю, що усього в трансляції беруть участь зараз 20 вишів Австралії. Я вдячний за цю можливість поспілкуватися з вами. Сьогодні 161-й день повномасштабної війни, яку проти України розв'язала Російська Федерація. Щодня світ шокують нові повідомлення про нові російські злочини. Це не має стати для світу звичним, бо означатиме, що світ змирився. Чимало хто переймався і, можливо, досі переймається стосовно того, що треба діяти делікатно і не злити Росію стосовно того, аби у Росії була змога зберегти обличчя, зараз вже має бути очевидно всім. Все це не має жодного значення. Неможливо розізлити тих, хто оскаженів. Неможливо зберегти обличчя тому, хто сам цього не хоче. Російська Федерація відкрито демонструє це всім державам. Вже 161 день поспіль. Зараз важливо не забути жоден із них. Світ завжди говорить про дії Росії лише у контексті їхнього останнього, так би мовити, актуального звірства. Зараз світ має нарешті скласти все докупи і усвідомити. Той, хто хоче зберегти обличчя, не стирає з обличчя землі мирні міста і села, не обстрілює їх систем залпового вогню щодня і щоночі, не стріляє у житлові будинки крилатими ракетами, не стріляє у житлові квартали касетними снарядами чи фосфорними бомбами, не випускає ракети по вокзалу, наприклад, міста Краматорська, де сотні людей чекали просто на евакуацію. Не випускає ракети по центру Вінниці, де сотні людей просто гуляли. Не випускає ракети у торговий центр в Кременчуці, де сотні людей купували їжу або речі. Не скидає бомби на пологові будинки і лікарні, на дитячі садочки, школи, університети, на музеї, на театри, на храми. Не направляє артилерію проти кладовищ і не б'є ракетами по меморіальному комплексу, жертвам Голокосту, Бабин Яр. Той, хто хоче зберегти обличчя, не вчиняє тисячі воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Не влаштовує масові страти мирного населення, не надягає мирним жителям наручники, не ставить їх на коліна, не вбиває пострілом у потилицю, не гвалтує жінок на очах їхніх же дітей та дітей на очах їхніх матерів. Той, хто хоче зберегти обличчя, не влаштовує блокади окупованих міст, не залишає тисячі людей без їжі і питної води, не залишає тисячі важкохворих без необхідних щоденних ліків, не залишає людей без світла, без тепла, без зв'язку, без найменшої надії. Не зриває гуманітарні коридори, не вивозить людей на примусові роботи, не викрадає дітей, розлучаючи сім'ї, не лишає після себе десятки братських могил. Той, хто хоче зберегти обличчя, не захоплює атомні станції, не гатить по енергоблокам із танків, не погрожує світу ядерним ударом і ядерною війною, не погрожує влаштувати енергетичну кризу, не блокує порти і судна зерном, створивши загрозу масового голоду на планеті, а підписавши документ про розблокування портів і вільний прохід суден, не обстрілює порт на наступний день
після підписання. Той, хто хоче зберегти обличчя, не привозить з собою мобільні крематорії, аби спалювати трупи, приховувати власні звірства та власні втрати. Не ставиться до своїх солдат, як до гарматного м'яса. Не ставиться до полонених гірше, ніж до тварин, не катує, не влаштовує масові страти, звірства, теракти. Той, хто втратив розум, серце, совість, гідність і загалом усе людське, той не прагне зберегти обличчя. Принаймні, тому що давно його втратив. Сьогоднішня Росія давно втратила обличчя. Це сталося не вчора, не позавчора і не минулого тижня. Це просто вкотре підтвердилось, вкотре світ побачив, що ховається під маскою, нібито миротворця, яку Росія намагалась носити довгі роки. Там інша маска. З прорізом для очей і рота, маска, яку вдягають терористи. І єдина різниця між терористами і Росією, перші беруть на себе відповідальність за скоєні дії, а Росія не має мужності зробити це і має наглість звинувачувати у своїх злочинах інших. Окремі країни і цілий світ. І зараз цей світ стоїть перед вибором. Давно назрілим, незручним для когось, неприємним, а для когось неминучим. Від нього не сховатись, не пройти проміж крапель, не спустити на гальма. За 161 день повномасштабної війни в Європі людство пройшло 161 точку неповернення. Для багатьох країн настав час, коли власні інтереси мають поступатись інтересам планети, бо інакше і перші, і другі опиняться під загрозою через дії світового терориста. Будь-яка торгівля, бізнес, інші форми співпраці з Росією сьогодні передусім несуть неймовірну вигоду одним, а вірогідну смерть іншим. Політична, економічна, енергетична чи будь-яка інша доцільність сьогодні дорівнює життю тисяч людей, яких вбиває російська зброя. Світ має зробити вибір. ООН має зробити вибір. Радбез ООН має зробити вибір. Міжнародний комітет Червоного Хреста має зробити вибір. ОБСЄ має зробити вибір. Країни ЄС мають зробити вибір. Країни НАТО мають зробити вибір. Країни G7, G20 мають зробити вибір. США має зробити вибір і зробити цей важливий крок. Визнати Росію спонсором тероризму. Цей час настав давно, зворотній відлік світового годиннику запущений. А далі тільки два варіанти. Рішучість, а отже припинення злочинів та звірств Росії, або чергові вибухи чергових бомб від цих терористів. Я знаю, що багато австралійців надсилають фінансову допомогу нашій державі. Передають медикаменти, працюють волонтерами у шпиталях, забезпечують доставку гуманітарної допомоги, а також перебувають на фронті. Тож я закликаю вас продовжувати допомагати нам, допомагати Україні, у тому числі в учбових аудиторіях, відстоюючи правду та розвінчуючи міфи, які так майстерно навчилися фабрикувати російська пропагандистська машина. Я надзвичайно вдячний уряду Ентоні Албанізі, як і попередньому австралійському уряду за системну підтримку нашої держави, яка включає широкомасштабну військову та гуманітарну допомогу, санкції проти російських та білоруських юридичних і фізичних осіб, скасування тарифів на українські товари, надання вугілля для нашої енергетики. На сьогодні ваша країна надає найбільшу військову допомогу Україні серед країн, які не є членами НАТО. Ми будемо вдячні за продовження надання такої допомоги. Війна не закінчена, і ми сьогодні, як ніколи, потребуємо підтримки всіх цивілізованих країн, разом з якими ми точно зупинимо і переможемо зло. Дякую за увагу. Слава Україні!
пане президенте, я сподіваюся, що дивлячись на ці стоячі овації, що народи Австралії усвідомлюють жертву, яку наразі народ України приносять. І я думаю, що люди по всьому світу надсилають досить потужні повідомлення по різних шляхах. Тут, в Австралійському національному університеті, ми засудили цю агресію, це вторгнення в перші дні, і ми припинили всі дослідження, всі академічні діяльність з російськими колегами. І ми всі повинні робити своє на своїх місцях. У нас є питання від наших студентів. Є певна кількість студентів тут у цьому залі, і є певна кількість студентів, які будуть задавати їх через нашу трансляцію. Я перше хотіла би запросити студентів тут у цьому залі, задавати їх питання. І надалі, залежно від того, скільки в нас буде часу, ми будемо приймати питання з усієї Австралії. Отож, перше. Софія, Австралійського національного університету, прошу вас задати питання пану президенту Зеленському. Після початку війни багато українців втратили своїх рідних та своїх домівок. Але я бачу, що ви та інші українці досі маєте доволі потужний бойовий дух і оптимістичний оптимізм. Я хотів би запитати вас, а як ви досягаєте цього в цих умовах? Мене надихають люди, мене надихає наш народ, міцний народ, чесний народ, народ, який бореться за своє життя, за свої сім'ї, за все своє, за наша Україна, це їх. Це належить народу України і нікому більше. І тому я цим пишаюся, що я один із громадян нашої держави. Повірте, міцність нашої держави залежить не тільки від лідерів держави, у нас кожен лідер. Так вийшло, якщо б кожен не відчував цю міцність і Україну не відчував як частинку чи найголовнішу частину свого життя, нічого б не вийшло. Ми ще не закінчили війну, але я впевнений, що завдяки міцності нашого народу, наших військових, лікарів, вчителів, кожного і кожної, я впевнений, ми переможемо завдяки цим людям. У нас питання від Лайама, також від нашого університету, який є тут присутній. Будь ласка, Лайам, пане президенте, чи маєте ви надію, що постпутінська Росія буде мати змогу демократизуватися та інтегруватися в глобальну спільноту, чи це неможливо, на вашу думку? Дякую. Це залежить тільки від одної держави у світі, від самої ж Росії, і тільки від одного народу, народу Російської Федерації. Давайте з вами звернемо, наприклад, увагу на Другу світову війну, криваву трагедію з кривавими наслідками, кривавими плямами, до речі, плямами на історії народу, на історії, перш за все, народу Німеччини. Була фашистська Германія, але німецький народ знайшов в собі силу визнати трагедію як велику трагічну помилку їх держави і їх народу. Хтось йшов за Гітлером, хтось був фашистською Германією, хтось підтримував цей уряд, а хтось просто мовчав. Але всі зрозуміли, що всі були винні. Абсолютно всі. І вони обрали інший шлях. Визнати цю трагедію, визнати себе винними в цій трагедії і рухатись далі. І далі ми бачимо сьогодні одну з найміцніших економік у світі і одну з найміцніших демократій у світі. Це був їх вибір. Вибір був правильний, мені так здається. Вони дали шанс своїм наступним поколінням жити не ізольованими, а жити серед цивілізованих людей і бути на такому ж високому рівні. Тому я думаю, що у Росії буде така можливість.
Пане президент Зеленський, зараз у нас питання від нашої аудиторії, яка спостерігає за нами онлайн. Кароліна від університету Нової Англії з New South Wales. Вона питає, що очевидно, що незалежно від того, де ми живемо у світі, на нас усіх впливає російське вторгнення в Україну, вплив на вартість харчових продуктів, здобривачів та пального є далекосяжним, та країна зараз переусвідомлює свої політичні та економічні альянси. І як ми, як студенти, як звичайні студенти в Австралії, яким чином можемо допомогти вам зменшити людські жертви? Чи наше співчуття та моральна підтримка буде достатньою, чи ми можемо зробити більше? Ви знаєте, не можна стояти осторонь. Той, хто сьогодні стоїть осторонь, незважаючи в якому куточку світу, він не допомагає Україні, він допомагає Росії. Тому що вони потужні, їх більше техніки погрожують ядерною зброєю. І це боротьба автократії проти демократії. Тому не можна стояти осторонь, якщо ти захищаєш спільні принципи з Україною. Я впевнений, що у світі більшість людей і більшість країн захищають ті самі цінності, які захищаємо ми сьогодні на полі бою ціною свого життя. Тому не стояти осторонь, що це означає? Співчувати сьогодні замало, скажу відверто, ми вдячні за це, за підтримку словом, але вже ж потрібна підтримка справами. Щоб перемогти тиранію, треба бути дуже конкретними і зараз. Тому що щохвилини, щогодини, щодоби ми втрачаємо найголовніше, що нам дала планета Земля, Бог і наші батьки. Це життя людей. Тому допомагати. Я вже говорив, багато з австралійських громадян дійсно підтримують, дійсно волонтерять, дійсно передають гуманітарну допомогу. Не забувайте про це. Будь ласка, продовжуйте. Вдруге, на що б я звернув увагу, це інформаційна війна. Вона складна. Росія має велику пропагандистську машину, витрачає мільярди. Замість того, щоб піднімати соціальні виплати, вони все це витрачають на інформаційну зброю і борються. Борються з іншим світом. Нам все зрозуміло про Росію. Ми всі висновки зробили. Ми знаємо, що ворог прийшов на нашу землю. Але в різних куточках землі, які знаходяться далеко від України, вони розповсюджують на деяких континентах, на африканському континенті, в азійському просторі, вони розповсюджують постійно дезінформаційну політику щодо того, що вони ні на кого не напали. І це працює в деяких куточках. Навіть після 8 років війни люди не можуть це, знаєте, як сказати, люди не можуть відкрити своє серце до правди. Іноді їх влаштовує. Іноді їх бізнес-інтереси найбільш для них вагомі в прийнятті рішень, аніж життя людей. Тому відкривайте, будь ласка, доносьте в своїй частині світу, доносьте цю інформацію, передавайте цю інформацію на ті континенти, про які я сказав. Сьогодні студентство і молодь, користувачі соцмереж, будь ласка, показуйте правду про Україну. Це дійсно допоможе. Your Excellency, Ваше високоповажність, шановний президент, ще одне питання з онлайн аудиторії. Шінгтон з Свінбурнського університету в Мельбурні, він питає, як ви бачаєте відношення Китаю та його поведінку в цій війні, якимось чином надає підтримку Росії, в той час заявляючи про свій нейтралітет. Чи ви вважаєте, що для Китаю є можливим якимось чином долучитися до підтримки України? І я маю найкраще побажання до українського народу. Дуже дякую. Дякую Мельбурну. По-перше, згадую я був там одного разу зі своєю сім'єю. Прекрасне місто. І бажаю вам миру, здоров'я і спокою. А ви знаєте, що стосується Китаю? Ви знаєте, я реально, як президент, я роблю щоденно все, щоб Росія не змогла навколо себе хоч когось об'єднати. Слава Богу, це роблю я не один. Робимо ми всі, і багато лідерів у світі над цим працюють. Ми всі працюємо над цим потужно. Ще раз донести правду. І ми бачимо, що
Росія втрачає тих чи інших союзників, економічних союзників. Є окремі випадки, але втрачає. Тому сьогодні я би хотів, щоб Китай долучився до об'єднаної світової позиції щодо тиранії Росії проти України. Я б хотів. Зараз це не відбулось. Китай стоїть осторонь. На сьогодні Китай балансує і такий має нейтралітет. Я скажу чесно, що цей нейтралітет – це набагато краще, якщо б Китай доєднався до Росії. Я вірю, що суспільство Китаю, народ цієї держави, він зробить розумний вибір. Все ж таки для нас важливо, щоб Китай не допомагав Росії. Є якісь випадки щодо обходу санкцій, деякі держави у світі трішки допомагають Російській Федерації. Вони ще не відчувають на собі, який вплив ця війна зробила на весь світ. Пане президенте, ще одне питання з студенту, від одного студента з аудиторії, яка присутня тут, Поліна з університету Маквері. Стійкість українців надихає і вражає увесь світ. Яким чином ви вважаєте, що українське суспільство і культура буде відрізнятися після війни? Дякую, пане президенте. Дякую за запитання. Ви знаєте, мені здається, що цінності, які ми захищаємо, ми і до війни жили з цими цінностями, але ми не розуміли, це все було, ви знаєте, як зрозуміло, як свобода, право пересуватись, право любити, право працювати, обирати, де бути на вихідних, з ким жити і найголовніше, кого любити, а любити свою державу, жити в ній – це вибір кожної людини. Ти не думаєш до війни, що може бути такий момент, коли ти повинен через війну обирати. І найстрашніше, що ти ніколи не думав, що хтось там буде обирати жити тобі або не жити. Ви сьогодні це чуєте від мене. Але ви сьогодні цього не відчуваєте. І я щасливий, що ви не стоїте перед таким вибором. Я дуже щасливий, що у вас мир. Ми ж мир в вашій державі. І такі прекрасні обличчя. Але я щасливий, що ви ставите такі запитання. Ви чуєте відповіді. Ви думаєте про не тільки про себе, про майбутнє, у якому ви живете. Тож, ви також змінюєтесь. Так само, як і ми. І після війни весь цей нерв, що головне для тебе, він став таким гострим. Розумієте, з'явились пріоритети, вони інші. Люди не думають про гроші, машини, інші цінності. Головне – дитина, сім'я. Головне, що там сусід, хай він буде живий. Що там на фронті, як там наші військові, як наша батьківщина. Ідемо назад або ми наступаємо. Ми не хочемо віддати свою державу. Тобто зміна цінності. Друге – це міцність. Ми об'єднались. Це важливо. Суперечливості суспільства буває багато. Який закон подобається, який не подобається. Хто ж бачить жорстку вертикаль, хтось бачить ліберальне суспільство. Воно по-різному. Різні живуть люди. У нас велика кількість різних народів, різних національностей. І я пишаюсь цим, що така держава многогранна. Вона різна. Так ось ми стали однаковими. Це також було важливо для нашої міцності. Однаковими на цей час. Час випробування. Я хотів би вірити, що ми залишимося таким одним єдиним народом після війни, таким самим, яким ми є упродовж цієї війни. We have a question from... У нас питання від Кайла, який присутній онлайн від Квінстонського університету технологій. Кайл питає, у майбутньому, чи ви гадаєте, що відносини між Україною та Росією зможуть досягти якогось позитиву після цієї спустошливої війни? І якщо так, що потрібно зробити, щоб це сталося? Напевно, це найскладніше питання, тому що... Скажу відверто, ніхто нічого не хоче у відносинах з людьми, які прийшли
і вбили наших людей. І я говорю вам від щирого серця. А можливо чи ні, це у майбутньому буде залежати тільки від Росії. І що для цього потрібно, я навіть не знаю, чи є той перелік. Я не знаю. У кожна сім'я щось втратила. І кожен занотував у себе тут всередині, занотував. І не забуде це, що віддав, кого віддав, дитину віддав, батько віддав. Вибачте, що так кажу. Відірвані свої кінцівки на полі бою віддав. Вони спроможні це повернути, Росія. Я не впевнений, що вони. Тому їм прийдеться вигадувати для нас і для всього світу, щоб повернути, повернути хоч якусь можливість до майбутнього співжиття з іншим світом. Ось що я думаю. Це буде їх питання. І тільки їх. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. У нас ще питання від студенту, який зараз тут присутній, Бріджит, Австралійського національного університету. Бріджит, ти не могла б стати і задати це питання? Як лідер країни, яка воює, скажіть, будь ласка, що для вас було найважливішим і найбільш складнішим, щоб зрозуміти або прийняти під час цієї боротьби на вашій землі? Я вам розкажу. Я не думав, що люди спроможні на таке. І тут я би розділив на два види, вибачте, людство. З одного боку, наші люди, які спроможні на таке, які такі героїчні, які вийшли просто на вулиці, гуляруч зупиняли військову техніку, боролися. Іноді там була, де була окупація, ми просили, ми хотіли, і багатьох евакуйовували, а хтось сказав, я не піду, це моя, і тих людей було дуже багато. І друга частина людства, люди, які прийшли на нашу землю, які просто, я не хочу повторюватись, я говорив це в промові, але те, що вони робили з людьми, з такими самими, це був шок. Я ніколи не думав, що люди на таке спроможні. Ми бачили з вами різні фільми, трилери, фільми жахів. Ми все це бачили. Але я не думав, що реальність в Україні буде страшніше за голівудські фільми жахів. Пане президенте, у нас ще питання від студенту від Сиднійського університету онлайн Шин Юн. Він запитує, яким чином поточна ситуація впливає на економіку України і який є план відбудови економіки України в майбутньому? Дякую за запитання. Війна перемістила 12 мільйонів людей. Частина з них залишилась в Україні, але в інших містах, втративши свою роботу, бізнес, сім'ї. Частина виїхала за кордон, втративши те саме. І слава Богу, не втративши бажання повернутись. А коли є бажання повернутись, це значить, що ми точно відновимо. Щодо відновлення України, це друга частина вашого запитання, трішки з часом, а зараз хочу сказати щодо економіки. Так ось, коли така кількість людей виїхала або втратила, ви розумієте, що економіки в державі немає. Ми втратили велику кількість робочих місць. Мільйони, саме мільйони, не тисячі, як іноді політики узагальнюють, десятки тисяч, мільйони. Для держави, населення якої 40 мільйонів, 12 мільйонів переміщених осіб, ви розумієте, що це просто удар по економіці, майже вбивство її. І вона сьогодні знаходиться в комі. І ми повинні зробити всі, не тільки Україна, а всі разом світу, як лікарі, щоб дійсно наша економіка почала дихати. 5 мільярдів доларів
для нас це дефіцит щомісячний. Це великі гроші. Це 5 мільярдів, щоб ви зрозуміли, це мова не йдеться про будь-яке будівництво, про щось інше, окрім заробітних плат і окрім пенсій, соціальних виплат, допомоги тим, кому потрібна ця допомога термінова, 5 мільярдів. І це великі втрати. Блокування портів Російської Федерації – це великі втрати для економіки вже не України, а світу. Для України так. Там, як мінімум, зараз на 10 мільярдів зерна, які повинні повернути в нашу економіку. А як ви почули про те, що дефіцит щомісячний 5 мільярдів, це говорить, що саме зерно надасть можливість нам прожити 2 місяці ще. І це для нас дуже важливо. І Росія це блокує, вона розуміє, що вона викличе дефіцит. Тобто харчова продукція через блокування українських портів може призвести до голоду мільйонів людей, до хаосу в багатьох країнах. Ми це знаємо, ці країни нам дзвонять, ми з ними постійно спілкуємось, вони умоляють нас, давайте тиснути на Росію. І зараз, нещодавно, завдяки ООН і партнерстві з Туреччиною, пішов перший корабель, але перший це поки що нічого. Але це тенденція. Дай Бог, щоб воно продовжилось. Тому наслідки цієї війни, вони не тільки для України страшні, вони для всього світу будуть страшні. Просто хтось дуже далеко знаходиться і поки що не відчуває, але все це буде. Відстані, я вже це говорив, я не вважаю, що у війні є відстань. We have a question from Bailey, питання від Бейлі, яка є онлайн від університету Квінсленду, Sunshine Coast. Бейлі запитує, як людина з інвалідністю, моє серце зараз, особливо з людьми з інвалідністю в Україні, які є додаткові міжнародні проекти, міжнародна допомога для українців з неповносправностями та іншими меншинами, які потребують додаткової допомоги для виживання? І якщо немає таких проєктів, як ми, як окремі люди і як країна можемо допомогти цим людям? Дякую. Дуже дякую. У нас є декілька програм щодо безбар'єрності, і, до речі, моя дружина займається також цим напрямком, допомагає зі свого боку державі, нашим інституціям. З цими програмами ви можете ознайомитись, точно можете допомогти, цього дуже багато. І на платформі сьогодні, наприклад, United24, у нас це така велика благодійна платформа, державна платформа. Ви можете зайти, подивитись, на що, на який напрямок можна допомогти. Там є не тільки зброя, там є медична допомога, там є такі напрямки, про які ви сказали, там є інфраструктурна допомога тощо. Тобто до таких речей можна доєднуватись. Дякую, що цікавиться цим напрямком. Ми підтримуємо людей, для нас всі люди, яким потрібна допомога, вони в пріоритеті. President, I hope we have time for a couple. Пане президенте, я сподіваюся, що в нас ще є час для декількох питань. Я попрошу Олівію з Австралійського національного університету. Вона присутня тут у залі, яка задасть своє питання. Посеред конфлікту та таких страшних подій, що ви думаєте про перемогу України в Євробаченні? Особливо в контексті цієї пісні, яка перемогла і прославила українську самобутність і українську культуру, чи вважаєте, що культура як явище має велике значення в час війни? Дякую. По-перше, я дійсно вважаю, що культура, спорт, наука мають велике значення у часи війни. І вибачте, може навіть більше значення, ніж в час миру. Ви знаєте, для України сьогодні мотивація – це перемога для кожного українця. І тому мотивує будь-яка перемога.
Ми вболіваємо за наших спортсменів так, як ніколи. Ми вболіваємо за наших культурних діячів. Євробачення не виключення, а навпаки прекрасний приклад. Дякую за нього. Так, як ніколи ми вболіваємо. Ми вболіваємо за наших науковців, якщо коли вони стають найкращими математиками в світі або фізиками. Ми вболіваємо як ніколи. Хтось з нас навіть не знав про таких людей у мирний час. Тобто сьогодні для нас перемога в усіх напрямках, не тільки на полі бою, в усіх напрямках важлива, тому що все це є сьогодні наше велике поле бою. Пане президенте, я розумію, що у нас вже немає так багато часу, але я думаю, що на цій ноті ми можемо завершити ці переговори з вами. І від імені всієї аудиторії цього вечора, і від імені учасників, які дивляться нашу трансляцію, від імені Австрійського національного університету і 21 інших університетів, які зараз з нами, які працювали над цією подією, ми дякуємо за участь у цьому заході. Ми дуже цінуємо ваш час і можливість, щоб ви почути безпосередньо від світового лідера, від лідера України, який наразі бореться за виживання свого народу. Ми з вами, ми з Україною, і ми підтримуємо і у вашій боротьбі, яка продовжується, боротьбі за свободу і демократію проти тиранії. Дякую, пане президенте, ми шануємо вашу відвагу і вашу рішучість. Будь ласка, аплодисменти пану президенту. Дякую.